Протипутінський мітинг замість святкового параду. Так 1 травня відзначили найзахідніші українці. Півтори сотні людей зібралося на центральній площі Ужгорода, аби сказати російському президентові «пішов геть з України». Серед мітингувальників були й росіяни, які мешкають в Ужгороді. Тож, аби їх правильно зрозуміли, в Кремлі звернулися російською. Надіємося, що 18 мая вийде більша частина росіян проти захватчика, проти Путіна, проти зла. Слава Україні! Путін, пішов вон! Путін, пішов вон! Активісти кажуть, зібралися на антипутінський марш, аби показати, Захід підтримує Схід і не згоден з політикою Путіна в Україні.